Три години тривала зустріч у Мінську спецпредставника Держдепартаменту США у справах України Курта Волкера з помічником президента Росії Владиславом Сурковим. Вони обговорювали шляхи врегулювання конфлікту на Донбасі. Зустріч проходила без преси. Радіо «Свобода» з посиланням на посольство США у Білорусі повідомило, що Волкер поінформує про подробиці розмови з Сурковим завтра у Вільнюсі. Там спецпредставник США проведе переговори з урядом Литви, зокрема щодо припинення бойових дій на сході України.